Відповідно до правоустановчих документів, згідно статуту центру, статутних завдань, згідно ліцензії на медичну практику, згідно договору, який керівництво центру уклало з Національною службою здоров'я України, центр має забезпечити надання медичної допомоги за профілем інфекційні хвороби дорослому і дитячому населенню. Стосовно дитячих ліжок, керівництвом центру на сьогоднішній день не виділено окремо профіль ліжок дитячі інфекційні хвороби. Тому я не можу сьогодні сказати, скільки ж насправді ліжок дитячих у центрі інфекційних хвороб. Але згідно враховуючи рішення обласної ради, відповідно до якого центр утворився шляхом реорганізації злиття двох закладів – обласної інфекційної лікарні та обласної дитячої інфекційної лікарні. В одному центрі, в інфекційній лікарні дорослі було 110 ліжок, в інфекційній дитячій лікарні було 80 ліжок, зараз центр на 150 ліжок. Якщо керівник не зменшувала кількість ліжок для дорослого населення, то теоретично 40 ліжок дитячого профілю.